Це відбулося дякуючи підтримці, скажімо, ще раз департаменту. Питання вирішили протягом 15 хвилин. І коли хтось говорить, от наша бюрократія, там, я не знаю, як в інших місцях, а нам це вдалося дуже швидко це питання вирішити. Протягом тижня це було надруковано, і вже буде на наступному тижні це буде розміщено в кожному лікувальному закладі. В чому проблема? Про що б ми хотіли, щоб ви обов'язково повідомили в своїх репортажах? Ось у мене дані є, це Центр громадського здоров'я МОЗ України. Станом на сьогодні 10118 схем лікування, тобто це 10 тисяч людей на виборі, так? Колись це було дороговартісно, зараз це менш вартісно для бюджету, але це закуплено за кошти бюджету. Так ось, оці понад 10 тисяч схем, вони скоро закінчаться термін їх використання. Тобто пропадають ліки не дешеві, а люди, знаходячись у якихось своїх міркуваннях, вважають, що немає доступу. Доступ є. В Полтавській області на сьогоднішній день на базі обласної клінічної лікарні знаходиться майже 1000 схем. А пролікували в минулому році, як казала Ніна Іванівна, трошки більше, ніж 400 осіб. 600? Ще, пожалуйста, приходьте, лікуйтесь. Процедура дуже проста. Якщо ви тут всі тут сидить зараз і не проходили ще тестування, зверніться до сімейного лікаря. Експрес-тест на вірусний гепатит С. Ви відразу будете знати результат. Так чи ні?